Від кулі снайпера поблизу Мар'їнки Донецької області під час бойового завдання загинув боєць із Кіровоградщини Віталій Лімборський. Молодший сержант, військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади, родом зі Знам'янського району. До служби тренував дітей футболу. Йому було 24 роки. Віталій проходив військову службу на посаді командира відділення охорони, взводу охорони, військовій частині А-1785. У серпні минулого року був прикомандирований до військової частини А-0666 і в складі цієї частини виконував завдання в операції об'єднаних сил. Залишилися у нього батьки та молодший брат. Прощання з Віталієм відбудеться 29 травня у будинку культури села Субоці об 11 годин. Майже 23 мільйони гривень на боротьбу з коронавірусом державних грошей витратили заклади та установи області. Таку інформацію громадські активісти оприлюднили на карті коронавірусних закупівель. На мапі можна перевірити наявність усіх необхідних медичних засобів у будь-якому куточку України, а також інформацію про замовника, підрядника, що та на яку суму купували. Наприклад, прокуратура Кіровоградської області лише дезінфікуючих та антисептичних засобів закупила на понад 100 тисяч гривень. А в Розуміївську сільську раду на боротьбу з коронавірусом на більш як 2000 гривень закупили рукавичок, захисних окулярів, протичумних костюмів і фартухів. Деталі про інші закупівлі ми розкажемо у наступних випусках новин. Працівники трьох уранодобувних шахт Кіровоградщини сьогодні мітингували у Кропивницькому через зарплатні борги. На центральну площу вийшли близько сотні гірників Інгульської, Новокостянтинівської та Смолінської копалень. Кажуть, заробленого не бачать уже кілька місяців. За квітень їм виплатили лише по кілька тисяч гривень, за травень не перерахували жодної копійки. І така ситуація з виплатами триває вже 8 місяців. Гірники пояснюють, усе через нові тарифи, якими державний регулятор чи не вдвічі зменшив собівартість урану. Загалом «Енергоатом» завинив шахтарям Кіровоградщини більше як 500 мільйонів гривень. Якщо до п'ятниці хоча б 100 із них не перерахують, на підприємстві за борги відключать електропостачання. В п'ятницю зранку буде відключена електроенергія. Це грозить затопленням шахт, забрудненням ґрунтових вод, чорноземів, забрудненням повітря, а також техногенної катастрофи в центральній Україні. Скільки потрібно грошей для медицини, мають вирішувати лікарі, а не економісти. У цьому впевнений директор обласного клінічного онкоцентру, заслужений лікар України, народний депутат минулого скликання Костянтин Яриніч. Своїм багаторічним досвідом він готовий ділитися і вже подав свою кандидатуру на посаду голови Національної служби здоров'я України. Нині ці обов'язки виконує Оксана Мовчан. Першочергові зміни, які необхідно запровадити для розвитку медицини, це прозорі тарифи та контроль за якістю надання медичних послуг, наголошує Костянтин Яриніч. Перш за все, це прозорі тарифи для медичної галузі. Тому що ті тарифи, які на сьогоднішній день встановлені, вони не відповідають дійсності. Ну, як можна пролікувати інфаркт, наприклад, який коштує біля 90 тисяч гривень лікування для одного хворого, а Національну службу здоров'я пропонує тільки 19. Друге, що дуже важливо, це відсутність на сьогоднішній день в нас протоколів лікування. Для того, щоб ми не тільки рахували і виділяли кошти, треба контролювати, яким чином виконується ця процедура. Повноцінну роботу розпочав Центр надання адміністративних послуг у Кропивницькому. З 25 травня для жителів міста та області тут надають весь спектр послуг, а їх понад 160. З послабленням карантину для відвідувачів відкрили ще одну рецепцію та вхід зі сторони вулиці Гоголя. Прийом здійснюють за попереднім записом, також консультацію можна отримати в онлайн-режимі. Ми запровадили телефонний запис, телефонне консультування. Також використовувати почали ті месенджери, які є популярними, це і Viber, і WhatsApp, і Telegram, то будемо продовжувати надавати можливість отримувати консультації, здійснювати попередній запис без відвідування. Спочатку карантин, а щойно дозволили працювати хоча б літнім майданчикам кафе і ресторанів, як пішли дощі. А немає погоди, немає заробітків, констатує кропивницька рестораторка Олена Августова. І знову цей напрямок бізнесу потерпає чи не найбільше.
Самі, ну, нас обично люблять за цими трьома столами сидіти і за цим столом насаджувати. Свій заклад, відомий на все місто смачними стейками, Олена Августова відкрила 6 років тому. Як і всі ресторатори Кропивницького, чи не найбільш складним періодом називає саме карантин. Адже податки ніхто не скасовував. Та попри це вона не звільнила жодного працівника. За 2 місяці, аби хоч якось протриматися на плаву, довелося переформатовувати роботу. Ми працюємо по основному меню. Єдине, що ми стали більше працювати на заморозки на полуфабрикатах, коли на доставку, як оказалось, це дуже актуально. Ну, до смішного доходить для того, щоб зайнятися персоналом. Ми почали навіть карасики жарити, чебуреки, чого я завжди говорила, що я ніколи в житті не буду жарити чебуреки, ніколи не буду робити піцу, ніколи не буду хот-доги робити, шаурму, беляши, пончики. Це не мій формат. Мій формат – це м'ясо, салати. Душею закладу його засновниця гордо називає кухню. Шеф-кухар розповідає, рецепти ті ж, що й до карантину. Єдине – замовлення видають в одноразовому посуді. Тут подаємо теж в одноразову посуду, тому що зараз такі правила. Любий салат і тим більше шикарний стейк ніколи не буде. Во-первых, его неудобно есть на такой посуде, а во-вторых, он абсолютно по-другому смотрится. Ну, это некрасиво даже. А так он шикарный, красивый, сочный, с овощами. Это очень вкусно. Та навіть попри глобальну кризу ресторанного бізнесу, Олена залишається оптимісткою. Підтримку знаходить у вірних гостях, які стали друзями. Не дає опустити руки і дружня команда. Безплатно працювати готові були, тільки щоб ми запустились. Телефон постоянно разрывается, гости звонят и спрашивают, когда вы откроетесь, мы без вас не можем. А вообще очень благодарные гости, они нас поддерживают всегда. Будь-яка криза відкриває нові можливості, переконана Олена. Наразі більше уваги приділяє рекламі у соціальних мережах, планує запроваджувати додаткові послуги й тестувати нові формати. А поки сподівається, що погода нарешті потішить і на її літньому майданчику знову буде людно. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини, CBN. Логотип, який стане символом новоукраїнської громади, обирають її жителі. Конкурс стартував 23 травня і триватиме до 31-го. Варіанти запропонували 3 учасників. Тарас Ковалик розробив логотип синьо-жовтого кольору у формі крил млина, які обертаються. Млин у своєму проєкті зобразила і Марія Горбатенко. Леонід Марущак пропонує такий логотип громади у формі ромбу, як символу родючості. Наразі саме за цей проєкт жителі громади віддали найбільше голосів. За даними синоптиків, у четвер, 28 травня, переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі помірний, вдень значний дощ та гроза, місцями град. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 14 до 19 градусів тепла, вночі 9-13 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 15 до 17 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.